Координація на степ. Виставку робіт львівської мисткині Софії Короткевич презентували в Івано-Франківську. У своїх роботах художниця відтворює вразливість українського ландшафту, який потерпає через військові дії. Усе на власні очі побачила наша Ольга Бабенко. Уражений вогнем і спалений дотла. Таким степовий ландшафт півдня та сходу України у своїх роботах відтворила художниця Софія Короткевич. Софія говорить про степ, про більш природні ландшафти і про те, як повномасштабне вторгнення змінює, по-перше, пейзаж і ландшафт, і природу, в якій ми існуємо, а по-друге, як змінюємося ми через зміни, через які проходить наш простір. Працювала авторка з різними матеріалами – рослинами, перфокартами та навіть склом. Тут ми можемо побачити такі виразні роботи ф'юзингового скла, тобто спеченого скла, всередині цих скелець справжні рослини, точніше їх залишки. І це, власне, фіксація цього моменту, як рослина згорає, що з нею відбувається під час перельотів. Художниця зафіксувала не лише стан українського степу. Через одну з інсталяцій відвідувачі можуть побути наодинці зі своїм внутрішнім ландшафтом. Замотавшись цю штору, я пропоную відвідувачам трохи побути наодинці, як мінімум просто сховатися і побути в тиші, а як максимум подумати про те, як він чи вона змінився за цей весь час війни, як відбулися з ними саме ці метаморфози, які ми можемо одразу не помітити. Виставку «Координація на степ» можна переглянути до 21 серпня у мистецькому просторі «Асортиментна кімната».